Пані Світлана з переселенців, які мають свою складну історію. У довоєнному Донецьку працювала вчителькою у школі. Потім жінку спіткала хвороба. Відтепер вона прикута до інвалідного візка та проживає у колишньому наркодиспансері і не знає, де може опинитися вже наступного місяця. Оказались заложниками, не знаю у кого, тому що ми на колясках, живемо на второму этаже, а і спускатися взагалі неізвісно як. Тобто в основному сидимо вот за решеткою. Прям как у нас на первом кто-то живет? На первом нет, там нет жилых помещений, там административные помещения плюс скорая помощь. Не дивлячись на те, що тут для людей є більш-менш придатні до життя умови, невеликі кімнати, санвузол, душ, кухня, проте нашій знімальній групі життя тут здалося сірим та пригнічуючим. Тут люди проживають які? От, або взрослі інваліди, з тих, які не можуть працювати, або з дітьми інвалідами, одинокі мами, да? Або багатодітні, от, у нас є дівчинки, 5-4 дитини і одна мама. Ну, як би, тим, яким складно. Мешкають такі люди тут безкоштовно, фінансує обласна рада. Проте після Куяльника потрапити до Лозанівки змогли не всі бажаючі. Декому довелось шукати житло в інших платних місцях, а комусь взагалі повернутися додому. Хто там на Фонтанку, хто сюди, хто в Святогорськ. А некоторі по квартирам, некоторим прийшлось домой, уїхали і тепер... От жінка у нас уїхала одна з мужем, у неї була контузія, тепер у мужа контузія. Прямо тут дехто з переселенців зміг працевлаштуватися. Робота не складна, пов'язана із комп'ютерами. От кабінет наш робочий ззаді за залізною двір'ю. Комп'ютер, організація просила не називати. Це у нас підписаний договор про те, що да, не розглашення. Работаємо постійно, зарплату платять постійно. Комп'ютери, да, комп'ютери. Не останню роль в житті переселенців відіграють волонтери. Наприклад, ми познайомились із одеським німцем Леонардом, який співпрацює із Червоним Хрестом. Цього дня він привіз німецький одяг та взуття. Все, що дають, Красний Крест, все, що дають, я все гружу і привожу. Я помало беру, я маю маленький автомобіль, в дом взяв, пенсія маленька, я ні одного дня не працював. І привожу немного, Красний Крест дають, люди дають багато. Приблизно так переселенці живуть вже третій рік. Усі вони бажають повернутися додому, аби тільки конфлікт на малій батьківщині завершився. Я не розумію, як можна маленьким кусочком, типу там міста або деревні, взяти, відділитися від будь-якого государства і як-то так жити самостійно. Ну, я цього не розумію. Тому я вважаю, що потрібно держатися, придержуватися государства, рішати питання. Только мирным дипломатическим путем, но никак не войной. Это мое желание относится не только к стороне Донбасса, но и к Украине. Валентин Блях, Роман Прийомихов, «Факти».